А ти повірила, що його випадково збили? Це не я. Ні, не може бути. Антон чудесний. Я його з такого гімна витягнув. Він все для мене зробить, все. Я все можу. Я можу відібрати квартиру, роботу, сина твого посадити. І оце як... Ну, дочка твоя, Віта, може не прилетіти до тебе. Мерзотник. Настя, в школі з мене знущались, га? Скажи мені, а я так тебе любив. Я любив тебе. Я залишаюсь. Сергій, ми будемо жити разом. Тихо, тихо, тихо. Іди, іди. Так, мамо. Я їду додому. Ну, тобто до тебе. Ти там сам? Не заважатиму? Та сам, звісно. Щось сталося? Я знаю, хто вбив тата. Хто? Я знаю. Зараз їду. Алло. Іду. Все скажу. Алло, мам. Я щось порушила? Ваші документи. А!
можеш дати мені точну адресу твого батька? Я район приблизно пам'ятаю, просто можеш точну адресу дати. Навіщо він тобі? Він знову на тебе наїжджав? Неважливо, просто дай мені адресу і все. Навіщо тобі адреса? Та просто дай мені адресу! Ти мені можеш сказати, що відбувається чи ні? Мама пропала. Треба. Де мама? Поїхала. Куди? А я що знаю? Куди поїхала? Ти чого ломишся? Немає її. Де вона? Подзвони, спитай. Що, ментів кликати? Скелелас. Чеши звідси. Ну, я не знаю. Ну, може, вона могла поїхати до когось, до родичів там. Ані, розумієш, вона сказала, що їде до мене і що буде скоро. Але її нема вже кілька годин. З нею щось сталося. Будь ласка, давай тільки без цього, не панікуй, окей? Ми її знайдемо і все буде добре. Я хочу заявити про зникнення людини. Котляр Світлана Миколаївна. І я її син. Думаю, що ми знайдемо якогось свідків. Я дуже сумніваюся. Територію ретельно оглянули? Так, все обійшли. Сюди не можна. Пропустіть. А, ну добре. Сергій Мамаєв? Так. Сержант Соколов. Ходімо. Чоловік приїхав. Вона? Де це сталося?
Це вам, Михайло Івановичу. Судячи з усього, не впоралася з керуванням. Вилетіла з траси. Це я винен. Що? Стій, стояти! Стій! Ти куди? Стояти! Стояти, кажу! Не можна туди! У нас біда, синку. Тихо, тихо, чого? Ти вбив, падло! Ти її вбив! У нього шок, відпустіть Тримай. Його. Все, відпустіть, відпустіть. Бабу! Забирай. Ти, падло! Тихо, тихо. Приїхала. Вдома випити є що? Що? Можу зганяти. Тримайся, хлопче. Якби вона це показала ментам, нам би світила п'ятнашка або і більше. Ну, а що я мав зробити? Ну, а вона поїхала, я за нею. Ну, а ви ж посварились, а вас не добудитись. Вона поїхала, я за нею, а там... Ну от. Значить, вона подзвонила і одразу приїхала до тебе. Вона сказала, що знає, хто вбив батька. Це Мамаєв. Це вона так сказала. Не встигла. У тебе вже були конфлікти з Відшимом? А до чого ти це? Ну, то були, чи це перший? Були і що? За що ти його ненавидиш? Він убивця. Цього мало? А у тебе є докази? У мами були. За це він її вбив. Єгоре, скоріш за все, з твоєю мамою стався нещасний випадок. Вона ж недосвідчений водій. Він же вам уже заплатив.
Рік тому мого батька збила машина на смерть. Також нещасний випадок. Єгоре! Єгор, ти чого трубку не береш? Я дзвоню тобі. З мамою все в порядку? А хіба тобі батечко не повідомив? Ні, у нього телефон вимкнений. З мамою все нормально? Вона знайшлась? Він убив її. Хто? Мамаєв. Тобто убив? Тобто зробив аварію, як з моїм батьком? Єгор. Єгор, ти чого? Почекай, я розумію, що ти його ненавидиш. Ти знаєш, що я його також терпіти не можу, але... Ну, але він не вбився, він не міг цього зробити. Давай, захищай його, він же твій батько, так? Я його не захищаю, я просто не думаю, що він міг би... Мені плювати, що ти думаєш. Єгор! Поминки вдома. Так, що ще? Іще... А, гроб. Так, білий. Найдорожчий. Угу. Сергій Васильович. Почекай. Сергій Васильович, там слідчий прийшов. Що йому сказати? Я передзвоню. Веди. Ага, добре. Юлю! Так? Що? Тобі треба поїхати. Мені? Куди мені їхати? Якнайдалі. Надовго? Ти що, здуріла? Говорити з батьком про Єгора. Він же його терпіти не може. А до кого мені звернутися, Ір? Єгор явно не при собі, йому допомога потрібна. Що я можу зробити? Давай я спробую йому допомогти. Чим? Йому нормального психотерапевта треба привести, а не просто по-дружньому підтримати. Він ще від смерті батька не відійшов, а тут з мамою таке. А чого б твій батько оплачував психотерапевта для Єгора? Ну... У всякому разі я спробую. Так. Може, моє прохання ще хоча б щось для нього значить. Я з тобою. Я б хотів поговорити з вами про стосунки у вашій сім'ї. Якісь проблеми були? Зі Світою ми жили душа в душу. Зараз Світа вертається. Я навіть не знаю, як їй про все це сказати. Ну, а з Єгором? З Єгором не склалось. Юнацький максималізм, ревнощі до матері. Хоча я ставлюся до нього як до рідного.
Я знаю, що у нього були проблеми з наркотиками. Ну, взяли його з пакетиком травки. Свята дуже переживала через цю ситуацію. Вона запідозрила, що він підсів. Та й справді він останнім часом став неадекватним. Подумайте, хлопець у квартирі сам, ніякого контролю. Може, у нього просто там і точка. Ти думаєш, він вирішив підставити Єгора? Я не знаю. Я вже нічого не знаю. Якби Єгор справді щось приймав, я б помітила. Треба його попередити. Я йому 100 разів дзвонила, він трубку не бере. Я до нього додому приходила, там ніхто не відчиняє. Слухай, знайди його, а? Може, він тобі відповість. Скажи йому, що йому вдома краще не з'являтися. Добре, добре, я зроблю. Все, не хвилюйся. Точно? Так. Добре. Ти куди зараз? Я до мами. Окей, добре. Привіт, переказую. І слухай, не сіпайся, все буде нормально. Єгоре! Привіт. Що сталося? Тут таке діло. Мамаєв хоче тебе підставити з наркотиками. Ти звідки знаєш? Ну, здогадайся. І Аню це не бентежить. Коротше, тобі треба негайно поїхати. Є де пожити. Розберемось. Треба додому заїхати, документи забрати. Я з тобою. Запізнились. Ні речей, ні грошей, ні документів. Угу. Послухай, в мене є дача. Точніше, моїх батьків. Можна туди поїхати. Аня про неї знає? Ні. Поїхали. Поїхали. Дядько Сергію, чому ви мене так терміново викликали? Антон мені за всю дорогу ні слова не сказав. Я до мами не можу дозвонитись. Що сталося? Чому ви мовчите? Чому ви мовчите? Чому ви мовчите? Заходь. А ти ж можеш нехило заробити, якщо здаси мене Мамаєву. Ти нормальний? Я твій друг. Ну, Анці, ти також ніби подруга. Дурний ти, Єгоре. На відміну від Аньки, я тебе не зраджу. Хочеш вір, хочеш ні. Ми з батьками тут буваємо нечасто. Тому, якщо тобі треба, ти можеш тут жити стільки, скільки хочеш. Ми щось придумаємо. Тобі пора. Чому?
батьки почнуть тебе шукати. Добре. Я завтра приїду. Продуктів тобі привезу. Може, тобі щось треба? Дізнайся, коли похорон. Ти ж не збираєшся... Просто дізнайся. Єгор приходив? Ні. Я тепер зовсім сама. Я в тебе є. Дядько Сергію, чому так? Спочатку втратила тата. Потім вмерла мама. Ну чому? Віта. Я його обов'язково знайду. Я обіцяю. До кого він міг поїхати? До родичів, друзів? Я не знаю. Ось список місць. Де він може бути? Перевір усе, дивись, тільки не засвітись. А що з ним зробити, коли я його знайду? Третій нещасний випадок у сім'ї вас більше не турбує? А ніяких нещасних випадків. Він просто зник. Ти чого трубку не береш? У мене телефон розрядився. Ти знайшла його? Ледве. Ну, і що? Я сказала, що він поїхав. Ніби повірив. Добре. Правильно, куди він поїхав? Ну, я не знаю. Ти що, дурна зовсім? Ну, ми з ним розійшлись біля вокзалу. Він тепер і мені не довіряє. Він про мене питав? Не питав.
підняв. Аня дзвонила. Вона тебе бачила. А якщо вона батькові все розкаже? Він же тебе посадить чи вб'є? Угу. Давай втечемо. Куди завгодно. Удвох. А ця погань буде просто жити? Ну, помстися то йому, а що далі? Ти життя собі зламаєш. Далеко я поїду без документів. Давай ключі від квартири. Нащо? Будуть тобі документи. Шеф, я всіх об'їздив, Єгора ніде нема. Він або десь сховався безвилазно, або взагалі з міста звалив. Мені здається, я його бачив на кладовищі. От чорт, треба було з вами на похорон їхати. То що мені тепер робити? Постеж за Анею. Думаю, він зв'яжеться з нею. За Анею? Так. Прийнято. Так, шеф. Вона приїхала до нього додому.
Схоже, що вдома нікого нема. Їхати за нею? Опаньки. Подружка Аніна намалювалась. Та ні, не Лена, Іра. Ключі в неї, схоже, від квартири є. Що робити? Прийнято. Єгоре. От. Ой. Привезла все, що ти просив. Іра. Я правда ціную все, що ти для мене робиш, і... Але тобі лишатися зі мною дуже небезпечно, і далі я сам. Давай я поможу на перших парах, чи що? Треба квартиру зняти, роботу знайти. Ну що, я для тебе зовсім порожнє місце? Добре. Ну що, я на вокзал по квитки? Добре. Thank you.